Дивіться, тут вас кинуть, ходите 100 метрів, тут по правій стороні від дороги буде йти ровно, так, і з лівої сторони. Вам треба буде цей. Залазите сюди і там подовжують інженерне обладнання. Куда влево-вправо? Вправо. Так. Норы какие-то, говорят, вроде повырывали, я не знаю, что там за норы. Что там, как? Все. Обстановка в Покровську дуже важка. Дуже. Тут противника, ну, наскільки от ми були в Кліщеївці, Андріївці, там противника багато, тут його в 2 рази більше. Но тут є преимущество того, що якщо на Бахмутському і Кліщеївському напрямку, там проблема в тому, що там поля. Там ми стояли в обороні, нас штурмували, но там поля і там йдуть, багато використовує противник БПЛА. А там, щоб переміститися, кілометр пройти, ну, якщо ти этот кілометр пройдеш, знаєш, моли Бога, що ти живой. Тому що з БПЛА, зброси. Тут противника в десятки разів більше. От ми вже тут 27 днів, з першого дня, почали давати противнику зрозуміти, хто і що. Ми нанесли противнику стільки втрат, що вони по тим напрямкам, в які вони заходили, вони перестали вже просуватися. Тут противник БПЛА використовує тільки і в FPV, і для розвідки. Вони не використовують ні зброси, а якщо використовують, то і FPV тільки для ураження. Противник заходить з усіх сторон. Тут у них тактика, ну, як вам сказати, у них стоїть тактика така, щоб захопити, я так розумію, місто і перейти на Дніпропетровськ. Вони хочуть перерізати трасу Дніпропетровську. Я ще не бачу. Щоб за сутки нас штурмували раз 15. І вони штурмують кількістю 10-15 чоловік. І вони просто отак ідуть, ти їх ложиш, хлопці ложать на постах. Безпілотники збрасують НВП їм на голову, воно все одно, воно впало, він стає і йде. Їх таке кількість, що, ну, ти просто, ну, ми поражаємося. Ти їх 10 чоловік вбив, час пройшов, дивишся, вже йде ще 10 чоловік. І вони йдуть толпою, просто отак на рожон йдуть, ти будеш в них стріляти, вони йдуть. І откуда у них така мотивація, я, ну, не знаю. От на сьогоднішній день, от сьогодні, що, грубо говоря, от сьогодні зранку нас вже штурмували 3 рази. Ночі вони накопичують сили, пересуваються, питаються пересунутися, десь зайняти собі оборону, а під утро от стабільно, тільки 6 ранку, по 2-3 чоловіка вони починають просто в лоб іти і штурмувати.
Чую звук каба, вікно пригає, мене викидає з вікна сюди, а Торію викидає потім сюди. І все. А що було, довго відновлювався? Це ні, 5 днів. Прокапався і все. Да. Ну там забої серйозні такі були трохи. А забої чого? Та руки, коліна там. А голова? Ну да. Нормально все? Ні, вже вилічився. Вже нормально. Каби. І потім не пам'ятаю. Куда? Ні, повезло, що туди не викинули. Це який поверх? 9-й. 10-й, так. Як завжди, все ми любимо. Та прилетів. Спускаємося? Можемо. Бо щось 9-й етаж, він стрімний. Місцеві як ставляться до вас? Ну, тут двояка якби, ситуація. Деякі більш-менш лояльно, а деякі просто дивляться скоса на тебе, нічого тобі не відповідають. Просто ти намагаєшся в них щось спросити, можеш їм тут допомогти, а вони просто типу, розворачуються і виходять. А Ждуть русський мір. Ждуть русський мір. По-любому, ну а що, не ясно. Може і таке. Але русський мір же їх тут вбиває. Як вони... Логіка ця працює. Ну, логіка, я думаю, що так, тут логіка така, що тут залишилися тільки ті люди, які народилися при Совєтському Союзі і, грубо говоря, виросли при ньому. А вся молодь, всі адекватні люди вже виїхали з Покровська. Що люди, як вони виживають, їм щось привозять, там якусь воду? Я думаю, волонтерку привозять, воду привозять. Це гуманітарні місії якісь, так? Я думаю, так, тому що, ну, прям такого скупчення тут не бачив, але волонтери допомагають. Але ви не спілкуєтеся, так? Ні з ким не Ну, знаєте? намагаємося не спілкуватися, тому що ми не знаємо, що це за людина і що в неї в голові, якби, і тому подобне. Чим Покровськ здивував? Ну, якщо так брати, то повторюється історія Бахмуту. Дуже сильно схожа. Так же само з двох сторон обходять, ну, точніше, намагаються обійти. І якби, ну, історія Бахмута, я думаю, буде. Ну, якщо ми нічого не зробимо для цього, щоб не було цього. Але в Бахмуті не було FPV, КАП. Не було, ну там так же само, ну, сама якби розстановка сили, що Бахмут вони обійшли зліва-справа, що тут намагаються зліва-справа обійти. Жутко, да, нам якось на вулиці?